Діагональний закид. І ви бачите, як лівим флангом розвивається наступ. Нікіфоренко виходить у штрафну і перевод. І 3-0! Я б казав про те, що це колективне намагання білорусів з штрафним переводом Нікіфоренки. Кого там будуть віншувати зараз наші хлопці, то про питання про аутохол треба уздимати. Не ведаю, буйная перемога наших хлопцов, про яе, кажу, с упомненностью, бо 5 хвилин до закончения основных погодится и одразу же скируется на флеш-интервью для...